За неправдиві е-декларації загрожує в'язниця. Про це на семінарі-брифінгу у Львові розповів голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. За його словами, посадити тих, хто не зможе пояснити статки у своїй декларації, буде важко, але можливо. В тюрму сажають по двох статтях Кримінального кодексу по цій інформації. Брехня в декларації, хто збрехав декларації більше ніж на 12 тисяч доларів, є шанс в тюрму посадити. Або за невідповідність майна фактичного до того, як він міг офіційно заробити. Оцю статтю Кримінального кодексу «Незаконне збагачення» ми в нормальній редакції примусили парламент прийняти лише в 2014 році, а вступили в дію в 2015 році. До прикладу, чиновник має 4 будинки. Про 3 з них, що придбані до 2015 року, він звітувати не мусить. Виключно закуплений минулоріч. І якщо придбане майно не співпадає із доходами посадовця, він не зможе довести їх у суді, де юре йому світить 10 років в'язниці із конфіскацією. Зараз буде справа, пішла справа в суд по пану Кулику, військовому прокурору. Непоясненого майна більше ніж на 10 мільйонів. Але інкримінують йому лише те, що він здобув в 2015 році. Присутній на семінарі брифінгу громадянин Грузії відзначив, побороти нечистих на руку політиків можна, але тільки спільними зусиллями усієї громади. Фотограф проживає в нашій державі всього кілька місяців, але дуже обурений на корумпованих прикордонників, правоохоронців та держслужбовців загалом. Каже, в його країні хай ти й мільярдер, за мінімальний хабар саджають за грати. Пару років назад, наприклад, один із наших, скажем, губернатор, где-то 200-300 долларов взял, и наш спецслужба задержали. Неважно, там где-то, как я помню, 7 лет получается. Корупція. Відмінність між новою системою декларування в Україні і минулою полягає у тому, що раніше не декларували ні бенефіціарну власність, ні ту, яка є у користуванні, а тепер це мусить вказуватися. За словами фахівця Нацагентства із питань запобігання корупції Оксани Маркеєвої, важко щось не задекларувати, коли над тобою висять адміністративна і кримінальна статті. Якщо ми можемо встановити, що особа спеціально нам подала недостовірні відомості в декларації, або без поважних причин не подала декларацію, упирається, не хоче подавати декларацію. Значить, ми подаємо, або самі складаємо протокол, або далі подаємо матеріали до поліції, Державного бюро розслідувань, НАБУ, слідчих прокуратури. Присутніх на брифінгу журналістів закликали співпрацювати із органами протидії корупції вже сьогодні, адже НАЗК зможе почати реальну перевірку е-декларацій не раніше лютого. Причина банальна – відсутність програмного забезпечення. Сьогодні громадськість і засоби масової інформації, які займаються розслідуванням корупції, які взагалі займаються тематикою доброчесності влади, доброчесності державної служби, вони надають нам допомогу у цій справі. Перевірка даних документів відбудеться не раніше зими, а до того часу реформу можуть і завалити, кажуть представники антикорупційного агентства.